Потужний вибух в Олександрії. За свідченнями очевидців, щось вибухнуло у боксах станції техобслуговування, розташованої на території гаражного кооперативу. Там автомобілі ремонтували місцеві умільці. Вибухова хвиля вщент зруйнувала два гаражі. Ще кілька сусідніх сильно пошкодила. Бетонні плити перекриттів буквально розплющили дві автівки, які, очевидь, чекали на ремонт. Нині їхніх господарів розшукують. Під час вибуху постраждав один з майстрів, 26-річний олександрієць. Чоловіка викинуло з боксів, і це врятувало йому життя. Із опіками та переломом ноги його шпиталізували.